What will be the Sevilla! Score? Vivar Sevilla! What will be the score, how do you think? The score? Score, yeah. 3-0. 3-0, yes. So Sevilla will win, yeah? Sevilla, 3-0. A segunda! Ну що ж, вітаю вас, уболівальники Севільї тут уже співають пісень, радіють, прогнозують велику перемогу своєї команди. Хтось каже 3-0, хтось каже 2-0, одне слово. Як завжди перед фіналом, тут райдужні настрої, хлопці співають пісень, до речі, класно співають, послухайте самі. Villa bueno, viva Sevilla. La isla de fondo no es para ciudad, pero solo un equipo gana, el equipo de la Pizarro, el equipo de Ramón Sánchez Pizarro. Hello, Benfica. Prediction for today's game. How do you think? What will be the score? Who will win? Benfica or Sevilla? 2-1. Can you show 2-1? Yeah. 2-1. Yes. And Gutman and Gutman. I mean, the bad words of Gutman. Gutman, you know. Ah, Gutman. No. Gutman. We made a statue to Gutman. Окей, thank you. Ось так, ідучи по Віа Гарібальді, можна зустріти багатьох вболівальників. Абсолютно мирно співіснують вболівальники і Севільї, і Бенфіки. Один одному поганих слів не кажуть, і кожного кажуть, що їхня команда точно буде чемпіоном. А так все доволі мирно, по-іспанськи спокійно. Поки що до початку гри ще далеко, так що емоції ще встигнуть накалитися. Hello, guys! Sorry, I just want to ask you your prediction for tonight. How do you think? Wins 2-0. 2-0, yes. Gutman, bye-bye, yes, Gutman. Доволі спокійно усі реагують, стримано. Бенфіці вже давно хочеться подолати закляття. От, і так що особливих таких емоцій від фанів Бенфіки немає. Ось сувеніри, фінал. Quanto costa? 10 euro. 10 euro. Ah, e questa? 10. 10. По 10 євро все. Sì. Шапочка Бенфіки і цей. Grazie mille. Зазняли тьотю, сувенірами торгують на центральній вулиці. Поки що не видно, щоб дуже активно розкуповували. Тут зображені різні знаменитості. Хлопці малюють. Ось так і рухаємося далі до палаццо Мадамо. Це біля Туринського собору. Це зберігається Туринська плащаниця. Це місто Ювентуса, але сьогодні не вболівальники Ювентуса тут правлять бал. Тут червоно-чорні кольори і Бенфіки, і червоно-чорні кольори Севільї. Саме ці кольори сьогодні основні у місті. Поруч вам емблема Ювентуса. Це бутік, фірмовий бутік Ювентуса. Це торгова марка цього міста, як відомо. How do you think what will be the score today? 2-0, 3-0. 3-0. 3-0. Севілья. Контенто, sì. Terceira Copa de la UEFA per Sevilla. Terceira. Terceira Copa hoy. Третій раз буде Севілья чемпіоном. Кампіон. Грасіас. Мешканці Турина дуже спокійно реагують на все, що відбувається. Ювентус не грає. На шпальтах італійських газет про фінал Ліги Європи лише на 15-й сторінці. Тому ці хлопці собі, так як туристи, приїхали, звичайно, вони мають хорошу нагоду сьогодні повболівати. Hello, guys! Hello, man! Sing something! Benfica! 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 What score tonight? What score?
2-0. 2-0. For Benfica. Who scored? Lima? Lima and... Gaetan. Gaetan, yeah. Gaetan. Yeah? Gaetan and Kick Lima. Off. Kick off, yes. No penalty? No penalties, man. No penalty, yeah. And finish bad words of Gutman. Finish. The bad words of Gutman. Oh, yeah. Bella Gutman. Yeah. And yeah? There's no, finish. There's no words at all. Yeah? There's no words. Yeah, okay. Where are you from, man? I'm from Ukraine. Ukraine? Nice yes. to meet you. I hope too. Your country gets better. Yeah, thank you. Thank you, guys. Хлопці побажали нам добра в Україні. See you. Good luck, Benfica. We support Enjoy, you. Enjoy. Thank you. Thank you. Ну ось такі хороші хлопці. Знають про Україну, переживають, бажають нам добра. Хороше місце сфотографуватися на згадку перед фіналом. So it will be three. You scored three times. Three goals. Три голи! Поки що всі в хорошому настрої. Один одного фотографують, так, торкаються до намальованого кубка УЄФА. Поки що все це передматчева магія. Передматчева магія. З пивом головне не завалити стенд. Ну, але зрештою можна потім і підняти. Мої вітання, дорогі уболівальники футболу. Ми з вами у самому серці Турина на центральній площі біля палацу Мадама. Ось така промовиста назва. І тут потихеньку сходяться уболівальники і Севілі, і Бенфіки. Співають пісень, усе мирно, попивають собі пиво, немає ніяких ексцесів. Тому що самі по собі уболівальники Бенфіки і Севілі мирні люди. Іспанці, це, звичайно, не англійці, це, звичайно, не наші ультрас, які до часу примирення і єднання любили також пововтувати. Тузити один одного. Тут усе мирно, усе цікаво, усе у передчутті великого футбольного свята. Ось це ця атмосфера, яка тут панує, дуже приємна, спокійна, врівноважена і в очікуванні великого футболу. Відчуйте цей дух, дух передчуття свята, для того, щоб потім, коли вимкнете свої телевізори, ви точно знали, що саме було у Турині перед фіналом. Ну а туринцям, в принципі, байдуже, вони собі спокійно займаються своїми справами, а італійські газети аж на 15 сторінці пишуть про фінал Ліги Європи. Особливо це Турин і Італію не цікавить. У них зараз важливіше, хто потрапить до фінальної заявки збірної Італії, адже Прандель назвав 30-х, а треба зменшити до 23-х. Ось це головне питання. Ще важливо, чи Спалетті очолить Юве або Мілан. І так трапило, що сьогодні я Спалетті якраз зустрів у поїзді, я про це вам розповідав. Він не сказав, куди він їде, навіть не сказав, що на фінал їде. Але розмірковує Ювентус, але Мілан, так пише італійська преса. Ну що ж, відчуваємо дух футболу в Італії, в Торині, від Іспанії та Португалії. What will be the score? What is your prediction? 3-1. 3-1. 3-1. Sevilla 3. Sorry, man. Can I film you? You are Benfica! What will be the score?
Benfica! What score? 1-0? 2-0? I don't know! 3-3! 3-0? Yeah! Yes, yes! Okay, thank you! Okay, okay, good! I'm alive! Thank you! What will be the score tonight? Yeah, 2-0. For this club, yeah? Benfica! Of course! Thank you! Costa? 10 euro. 10 euro. Originale. Originale. Finale. O glorioso campeão Torin. Bello mare. E bello paese. Benfica e Sevilla. Quando originale. Yeah.